Назад у молодість. У Дніпрі слухачки університету третього віку рятуються від хвороб та зневіри східними танцями. Щовівторка та щоп'ятниці понад 100 золотих студенток поспішають до парку Глоби, наче на світський бал. Охайно зачесані та нафарбовані. Там вони поринають у казковий світ плавних рухів, які приносять чарівних пані від важких думок у молоді роки. Бо майже кожна друга з цих танцівниць мріяла про східні танці чи не з дитинства, а здійснила бажання лише зараз. Я після першої ж репетиції я летіла, кожна клеточка моєго тіла просто восторгом була, наповнена, сіяла. Я думаю, приїхала, я могла тисячу діл переділати. Не хотілося уходити, якщо чесно. І сьогодні з нетерпінням чекала зустрічі. У нас дуже прекрасна руководительниця Юлечка. Вона викладається, дає нам все, то, что нам не хватает. Мы стараемся, стараемся. И уверены будем, что наше выступление впереди. Кроме того, что это красиво, даже врачи рекомендуют для массажа всех внутренних органов, это восточный танец. Никакой вид спорта не захватит тебе массаж внутренних органов. Особенно тряска, там расслабление. Восточный танец – это все. Это и красота, это и эмоции. И плюс еще полезно очень для организма.